Вітаю вас в медіа-центрі обласної військової адміністрації. Ми підбиваємо підсумки тижня, що минув. Тож, яким він видався на надзвичайні події на Вінниччині, далі більш докладніше. Протягом тижня, що минув, підрозділами ДСНС для ліквідації надзвичайних подій здійснено 139 виїздів, з яких 32 на пожежі. На лінію 101 надходило 3 хибних повідомлення. Надзвичайники 8 разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Протягом тижня групою піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування обласного рятувального відомства знищено 3 вибухонебезпечних предмета. За тиждень в області зареєстровано 32 пожежі. На щастя, протягом минулого тижня ніхто з людей не травмувався. Актуальною темою на сьогодні є обігрів помешкань, адже з приходом опалювального періоду, як правило, збільшується кількість пожеж в житловому секторі, а разом із ними й зростає число травмованих та загиблих людей внаслідок загорянь. Тож, аби запобігти трагічним випадкам, надзвичайники Вінниці закликають людей дотримуватися правил безпеки та не ігнорувати застереженнями надзвичайників. Нагадуємо, що у житлових будинках, які мають пічне опалення, необхідно звернути увагу на дотримання вимог пожежної безпеки під час влаштування печей та їх експлуатації. В цих будинках пожежі найчастіше відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщин, а також в результаті застосування для розтоплювання печей горючих і легкозимистих рідин, випадання з топки або зольника вуглин. Крім того, слід бути обережними і під час використання електрообігрівачів. Нехтування правилами їх використання є основною причиною загорянь в багатоквартирних житлових будинках. Крім того, пожежі можуть виникати і від несправної електропроводки або неправильної експлуатації електромережі. Це може статися, наприклад, якщо в одну розетку вімкнути декілька побутових приладів водночас. Рятувальники Вінниччини вкотре застерігають громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Бережіть своє життя та здоров'я, а також роками нажите майно від вогню. Закликаємо вас дбати про безпеку. Безпеку власного життя та життя своїх рідних. Разом ми зможемо подолати всі виклики і наблизити нашу перемогу.